мова про рашистських військових, які, тікаючи з України, поспіхом кидали все награбованим. Зокрема, пляшки з алкоголем і навіть жіночу білизну. Я скажу з досвіду, власно, те, що чув своїми вухами, і дитячої білизни. Більш того, перелякані окупанти поскидали із себе форму та кидали зброю. Давайте побачимо про цю армію більше на власні очі. Дякуємо за те, що Збройні Сили України додавалась новітня їхня зброя. Ти що собі скажеш? Дякую за, за зброю. Значить, розвідувальний взвод треба переформатувати в розвідувальну роту нашого батальйону. Амуніції зброї нам вистачає. Слава Україні!